12 дня рівно, час новин на Інтері, у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Раду національної безпеки і оборони сьогодні скличе президент Порошенко. Позачергове засідання заплановано на 17 годину. Головне питання – чи позбавляти Донбас особливого статусу? Напередодні Петро Порошенко заявив, що хоче скасувати відповідний закон. Надавати привілеї бандитам, які загострюють ситуацію на Сході, глава держави вважає неприпустимим. Тож РНБО розгляне законопроект, який, як пообіцяв президент, цитую, «зніме питання, хто кого годує». Документ передбачатиме чіткі межі районів із особливим порядком місцевого самоврядування відповідно до мінських домовленостей та бюджетну децентралізацію, тобто фінансування здійснюватимуть лише за рахунок власних ресурсів. Ми продемонстрували мешканцям Донецької і Луганської областей і всьому зовнішньому світові щире прагнення Києва до політичного врегулювання. Таку можливість бойовики відкинули. Проведення псевдовиборів торпедувало закон і різко загострило ситуацію на Донбасі. Ті широкі повноваження, які передбачав закон, ми готові надавати лише легітимно обраним органам місцевого самоврядування, а не бандитам, які саме себе вінчають на царство. І далі, власне, про ситуацію на Сході. Від ранку не вщухають обстріли українських блокпостів. Зараз під вогнем Донецький аеропорт. Обстрілів зазнав 31-й блокпост на трасі Бахмутка на Луганщині. Зухвало ведуть себе бойовики і на півдні. Окупанти відкривали вогонь по блокпостах поблизу Павлополя. У штабі АТО повідомили, що терористи стріляють з танків. Позиції облаштовують впритул до житлових будинків на окупованій частині населеного пункту. Снаряди сьогодні також летіли у напрямку Гранітного та Заможного. Із різних джерел знову надходить інформація про перетин східного кордону російськими військами. Більше новини з війни в нашому репортажі. У Луганській області тривають серйозні бої. Терористи обстрілювали позиції українських військ з градів, мінометів і самохідних артилерійських установок. Атакували блокпости поблизу населених пунктів Кримське, Новотошківка і Гірське. Під обстріл попала і наша знімальна група. Всі живі? Так, присіли. Чуй, Вітя, не кричи. Я не кричу, присіли. Не розказуй. Вони гранатомети і градами. Останнім часом на цій ділянці фронту бойовики перейшли у наступ. Військові скаржаться, що командування не дозволяє їм атакувати бойовиків, посилаються на перемир'я. Через це і нерви на межі. Хлопці, в мене не стикуни, клянуся за словом, можете вирішити не стикуни, а можете його ставити. Но, ніхто не сидить, всі підуть, но, дайте зброю. І дайте техніку. Техніки нема. Немає техніки, чесне слово. Броні нема, а людей ложити тако, просто так. Ніхто ложити не буде. Тож тримати оборону бійцям доводиться під постійними обстрілами. У галі лежав, попало. Попав осколок від мінометки, магазин розтрощило, відповідно, один магазин ще не робив. Наскільки близько взривалося? Ну, буквально рядом. Метрів 15. 15 метров, как раз воронка от снаряда есть. Да. Вот, видите, дерево как посекло. Я говорю, хорошо посекло. І після дня відносної тиші через так звані вибори в ДНР бойовики знову почали обстрілювати і штурмувати українські позиції на Донеччині. Так, під Горлівкою вони на танкові та кількох військових автомобілях намагалися вибити українських солдатів з їхніх позицій, але зазнали втрати, відступили. Неподалік населеного пункту Зоряновка за підтримки вогню з танку бойовики на двох джипах намагалися проникнути на територію блокпосту. Влучним вогнем у відповідь один з джипів було знищено. Також було вбито чотирьох бойовиків, одного взято у полон. Також атакували бойовики і позиції захисників Донецького аеропорту. Там не обійшлося без травмованих. Гранатою поранено одного з військовослужбовців. Його вже госпіталізували. І ось бійці, які тримають оборону у Пісках, попросили передати волонтерам прохання про допомогу. Передусім їм потрібні дизель-генератори, адже світла в селищі давно немає. Найбільше нам потрібно генератор, світло своє треба, обов'язково. Бо був в нас новий, ну не знаю, що з ним сталося, півгодинки порубив і здох. Все. Нема зв'язку, тобто рації. І хороші. Дали нам в дорогу якісь такі моторолки, якісь такі дитячі.
Активізувалися також розвіддиверсійні групи бойовиків у тилу антитерористичних сил. Між Слов'янськом і Краматорськом силовики періодично спостерігають розвідувальні маневри безпілотників, але збити їх поки що не виходить. Наш сусідній блокпост обстріляли з основного гранатомета ВУЛ-25, ну і десь там ще була попытка снайпера. Теж вистріл зробив, ну, слава Богу, що це. Був секрет іскусственний, там стояло чучело. Безпілотники над нами пролітають. Він летить на висоті більше 2 кілометрів, його достати автоматичним оружием практично невозможно. А зараз серед місцевих мешканців з'явилися чутки, начебто з дня на день бойовики мають перейти у наступ. Люди налякані, розповідають, вони вже зібрали речі і готові бігти при перших пострілах. Ольга Сасвиня, Ямін Трубачов, Руслан Смещук, телеканал «Інтер». Черговий гуманітарний в лапках конвой прибув до України. За повідомленнями російського МНС, 10 вантажівок з пальним та медикаментами прямують у Донецьк, ще 10 вирушили до Луганська. Точна кількість білих камазів невідома, адже офіційно вантаж не оформлює ні українська влада, ні Червоний Хрест. Нагадаємо, це вже 6-та так звана гуманітарна допомога. Востаннє, така ж автоколона, незаконно перетинала держкордон 3 дні тому. Як зазначають в РНБО, таким чином Росія забезпечує всім необхідним терористів, а потім вивозить обладнання з українських підприємств. Експерти ідентифікували тіла усіх 49 загиблих у літаку Іл-76, який терористи збили в аеропорту Луганська. В ході слідства прокуратура опитала 132 свідків і провела понад 100 експертиз. Нагадаємо, трагедія сталася 14 червня. Під час заходу на посадку літак із зенітного комплексу обстріляли бойовики. На борту було 9 членів екіпажу та 40 військовослужбовців зведеного підрозділу військової частини з Дніпропетровщини. Всі вони загинули. Сват і Чехов – бойовики з такими позивними винні в теракті, що стався днями на одному з блокпостів Маріуполя. Про це повідомляють у Службі безпеки. Саме вони були організаторами атаки. Затриманий виконавець теракту – це заступник командира одного з підрозділів так званої армії ДНР на прізвисько Гюрза. Більше про ситуацію в Маріуполі у нашому сюжеті. У Маріуполі та на околицях уперше за кілька днів тихо. Ми побували в лікарні швидкої допомоги. Сюди привезли поранених внаслідок вибуху легковика на блокпосту. Один військовий помер під час операції, другого вдалося врятувати. А ось водій машини, начиненої вибухівкою, у лікарні не затримався. Його степень була легка степень тяжкості. У нього були многочисленні осколочні ранення верхніх і нижніх конечностей. Їм займаються компетентні органи. На передовій військові продовжують утримувати свої позиції. Ми говорили з бійцями 9-го батальйону територіальної оборони. Кажуть, дуже допомагають волонтери, привозять теплі речі і навіть буржуйки. Ну, хто що присилає. В основному їда приходить, теплий одяг. Ну, також берці приходять. Кому що там потрібно. Передаємо Вінниці огромне вітанечко. Дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте. Вірите в нас. Перемога буде за нами. Слава Україні! Хлопці кажуть, як повернуться додому, доведеться походити кабінетами чиновників. Вони показали свої довідки. Виявляється, частина з них, попри те, що служать тут, не є учасниками АТО. За документами, вони приїхали сюди у звичайне службове відрядження, хоча усі виконують одне завдання. По документам ми взагалі приходимо, ми стоїмо в Артемовську. Ми не стоїмо в лінію фронту, АТО не захищаємо. Ми не учасники АТО, ми просто, як нам сказали, мобілізоване бидло. Нещодавно на одному з блокпостів поблизу Маріуполя загинув військовий. І ось тепер його дружина і діти наодинці з проблемами. Загиблий за документами був у відрядженні, а не в АТО. А недавно вдова ще й без роботи залишилася. Уволили ми її главврач Наталенко Ніколай Сергійович. У нього зараз не 2 дітей, блін. Которые б не осталися без отца. Лубний, да, Лубний, да, Полтавська область. Тож товариші загиблого збирають допомогу для сім'ї, а після повернення з фронту мають намір упорядкувати всі документи і розібратися в ситуації. Ольга Сас, Людмила Горбач, Вадим Ривун, телеканал «Інтер». 2 роки проведуть за ґратами 2 полтавських військовослужбовців. Такий вирок виголосив Київський районний суд міста за дезертирство. Як повідомила Генпрокуратура, 2 солдатів, мобілізованих на початку вересня цього року, самовільно залишили розташування військової частини полтавського гарнізону і ухилялися від служби близько місяця. Нещодавно в Дніпропетровській області також 2 військовослужбовцям за дезертирство присудили по 7 років в'язниці.
СБУ заборонило в'їзд в Україну так званих спостерігачів на так званих виборах в ДНР та ЛНР. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук радник глави відомства Маркіян Лубківський. Правоохоронні органи встановили особи цих спостерігачів і, за словами Лубківського, деякі з них є справжніми, цитую, міжнародними рецидивістами. Зокрема, Белла Ковач з Угорщини, Фабріціо Берто з Італії та Евальд Штадлер з Австрії, ці ж так звані представники Європи, були присутні на псевдореферендумі в Криму, який дозволив Росії анексувати наш півострів. США та Німеччина погрожують Росії новими санкціями через так звані вибори в самопроголошених ДНР та ЛНР. Представник німецького канцлера Стефан Зейберт заявив, що Німеччина не зрозуміє, якщо Кремль офіційно їх визнає. Обурення недотримання Москвою Мінських угод висловили і представник Ради нацбезпеки при Білому домі Бернадет Міхен. Раніше в Держдепартаменті США вже заявляли, що визнання сепаратистських виборів призведе до подальшої ізоляції Росії. Вашингтон вважає незаконним і голосування, і обраних лідерів. Європа потребує більше військових через російську загрозу. Головнокомандувач силами НАТО в регіоні Філіп Брідлав запросив підкріплення у Пентагону для країн Балтії, Польщі та Румунії. Американський генерал наголошує, що українсько-російський кордон в зоні конфлікту на Донбасі майже стертий. Там дислоковано відразу 7 російських військових бригад. Брідлав застеріг, що відносини НАТО і Москви рухаються до стратегічної поворотної точки, тож необхідно посилювати позиції Альянсу на його східних кордонах. На околицях Москви щойно розпочався «Руський марш націоналістів». Він традиційно проходить у День народної єдності. Наразі у віддаленому районі російської столиці Любліно зібралося кілька сотень людей. Поки що все спокійно, поруч багато поліцейських і кілька автозаків. Про прапори і гасла російських націоналістів розповість наш колега Дмитро Русаков вже в наступному випуску о 14-й годині. Продовжуємо випуск. Донецький національний університет переїхав до Вінниці. Напередодні на території колишнього заводу «Кристал», де будуть розміщуватися аудиторії, відкрили виш. Навчання проходитиме дистанційно. Електронною поштою студенти отримуватимуть необхідну інформацію та завдання і звітуватимуть перед викладачем, повідомив ректор ДНУ Роман Гринюк. Загалом Донецький національний університет налічує 54 кафедри та понад сотню спеціалізацій, більшості з яких у Вінниці не навчають. Окрім ДНУ, через постійні бойові дії місце прописки змінили ще 8 вищих навчальних закладів – 3 донецьких та 5 луганських. Реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні розпочалася. Про це повідомляють у прес-служби Міністерства освіти та науки. Інформація щодо умов проходження пробного тестування та реєстраційні програми розміщені на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Міністерство радить абітурієнтам у разі виникнення будь-яких непорозумінь звертатися до центру за місцем проживання. Реєстрація триватиме півтора місяця. Останній день подачі документів – 15 грудня. Дітям радість, батькам та вчителям проблема. На вимушені канікули довелося відправити 300 буковинських школярів з села Грозинці. Через займання електричних дротів тут ледве не згоріла школа. Ніхто не постраждав, але тепер електрична система опалення вийшла з ладу. Кілька тижнів поспіль учні навчалися в холодних приміщеннях, але довго так тривати не могло. Температура опустилася ще нижче. Ну, а у місцевому управлінні освіти кажуть, відновлювати опалення не в їхній компетенції. Навчально-виховний заклад у Грозинцях звели 2003-го. Тоді встановили надсучасну систему опалення – електричні котли. З першими холодами стара електропроводка не витримала навантаження. Горіли кабелі ось тут, навіть запах туди по школі чути, навіть такий запах сморід. Ось трошки ми дуже перелякалися, тому що школа нова, гарна, дуже багато вже нароблено в школі. Без опалення діти почали хворіти. Мама 9-річного Максима бідкається. На уроках хлопчик сидів у шапці та рукавицях. Температура в класах не піднімалася вище 8 градусів. Що це за учоба така? Сидіти у куртці на уроках і простужені, ходять в соплях. Стільки чекали цієї школи і врешті-решт школа є, а холодно.
Коли явка учнів стала критично низькою, вчителі оголосили вимушені канікули. Обурені батьки тим часом не втямлять, чому про систему опалення не дбали раніше, та прийшли пікетувати обласне управління освіти. Батьки за свої кошти поміняли металопластові вікна в класах. Все батьки зробили, а держава не може зробити нічого для цих дітей. З чого ми можемо навчити, як вчителі? Дітей, на кого ми маємо вчити їх рівнятися, як ми получаємося перед ними людьми, які не дотримуються слова. В обласному управлінні освіти виправдовується, відновлювати систему опалення не в їхній компетенції. Максимум, що можуть зробити, виділити 30 тисяч гривень на підключення школи до газової котельні. Її, до речі, звели минулої осені, однак не запустили. Не було коштів, але якщо потрібно, треба було знайти, звернутися. Вони чомусь не зверталися до нас, обласну державну адміністрацію, до департаменту. Батьки учнів тим часом дали чиновникам тиждень на роботи. Якщо в школі так і не стане тепло, обіцяють чисельні мітинги з перекриттями дороги. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Злочинців, які вдавали з себе бійців АТО, затримано на Закарпатті. Зловмисники мандрували регіоном на мікроавтобусі, в якому правоохоронці виявили цілий арсенал. Прикривалися підробними документами, які начебто свідчили, що чоловіки воювали на Сході. Хто ці зловмисники насправді, знають наші кореспонденти. Ось цей білий мікроавтобус з транзитними номерами і викликав підозру у мукачівських міліціонерів. Запримітили його в районі місцевої літньої забудови. Зупинили, пасажири занервували. При огляді в одного знайшли пістолет Макарова. А в салоні сумки з патронами, ножами, балаклава та військовий бінокль. От тут собака знайшла скорострільний пістолет з глушителем, який знаходиться тайникове за спинкою. Один з пасажирів назвався бійцем міліцейського батальйону спецпризначення «Київ-2» і заявив, арсенал – це його трофей з зони АТО. Двоє інших показали посвідчення членів антикорупційного бюро «Тризуб-Січ». З їхніх слів, значить, вони приїхали придбати автомобіль для зону АТО, однак їхня версія неправдоподібна, оскільки грошей у них такої суми на автомобіль, для покупки автомобіля не було. Наймовірніше, хлопці готувалися до розбійних нападів, говорять у міліції. Це поки основна версія правоохоронців. Той, хто назвався бійцем, зовсім не боєць. Та й взагалі в зоні АТО ніколи не був. 3 місяці пропрацював рядовим патрульно-постової служби, а в жовтні звільнився. Другий теж не борець із корупцією, а рецидивіст. 7 років провів за ґратами за торгівлю наркотиками. Звідки чоловіки взяли зброю, в міліції відповіді поки що не мають. Пістолет Макарова в магазині не купиш, кажуть, а пістолет Скорпіон, очевидно, в Україну завезли нелегально. Стандартне озброєння було чехословацьке, більше навіть поліції, ніж армії. Це пістолет, кулемет «Скорпіон». Така зброя також могла бути спокійно в зоні АТО. Була інформація, що на стороні ДНР воюють якісь люди з Югославії, словаки, чехи там є. Експерти не дивуються, кажуть, через війну зброї на руках буде ще більше і невідомо, хто, коли і як її застосує. Олена Мітясова, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер. Далі новини з-за кордону. Не втримався від нецензурної лайки з любові до Путіна. Чеський президент Мілош Земан дав скандальне інтерв'ю у прямому ефірі місцевого радіо. Згадавши радянських дисидентів і панк-гурт Pussy Riot, він не скупився на брудні вислови. А от перейшовши до російської політики, став значно поблажливішим. Він хвалив президента Путіна і одночасно докоряв, адже той посадив не всіх олігархів. Така поведінка глави держави викликала гостру критику з боку інших політиків, в тому числі його нинішніх партнерів у владі. Американську компанію оштрафували на $55 мільйонів за хабарі російським чиновникам із Міністерства охорони здоров'я. BioRed Laboratories займається постачанням медичного обладнання та реагентів. Розслідування показало, на хабарі компанія витратила $7.5 мільйона, а державних контрактів завдяки ним отримала на $35 мільйонів. При цьому у фінансових звітах брудні витрати відображалися як легальні комісії іноземним агентам з рахунками в офшорах. Крім Росії, хабарі отримували чиновники у Таїланді, В'єтнамі та деяких інших країнах.
Американський винищувач п'ятого покоління вперше посадили на палубу авіаносця. Випробування надсучасного літака F-35 успішно відбулися в Каліфорнії. Бойова машина за розмірами більша від попередників. Запускають її за допомогою катапульти, а для вдалої посадки використовують так званий аерофінішер – спеціальний еластичний трос для примусового гальмування. Якщо тестування і надалі триватиме добре, винищувач-бомбардувальник надійде на озброєння ВМС США вже 2018 року. Звісно, можна сказати, що все у руках пілота. Насправді, машина просто клас. Це, мабуть, найбільш плавний літак, який мені доводилося садити. Може, я не дуже вправний пілот, не знаю. Венесуела знищила черговий літак, що нелегально перетнув її повітряний кордон. Це звична практика для цієї латиноамериканської країни, яка жорстко бореться з нелегальними польотами. Про збиття чергового літака повідомив у Твіттері генерал Владимир Падріно Лопес. Він навіть виклав фото уламків судна. Ймовірно, йдеться про вантажний літак, яким незаконно перевозили наркотики. Наркокартелі часто використовують цей вид транспорту, тому всіх повітряних порушників венесуельські військовики одразу знищують. Двоє життів забрала стихія в Аргентині. На сході країни вже кілька днів поспіль не вщухають зливи, річки вийшли з берегів, а потужний вітер валить дерева. Найбільше шкоди негода завдала регіону навколо столиці Буенос-Айреса. Деякі села покинули геть всі мешканці. Вибиралися як могли – човнами, автомобілями, велосипедами, навіть на конях. Допомоги від служб порятунку чимало людей не дочекалися, дехто не має навіть тимчасового притулку. Все почалося ще в п'ятницю. Рівень води ріс невпинно, аж поки не стало мені по пояс, тож довелося поїхати. Цього вже не можна терпіти. Коли політикам потрібні наші голоси, всі тут як тут. А тепер, коли ми потребуємо їхньої допомоги, не приїхав жоден. Американський штат Гаваї у надзвичайному стані. Там вивергається вулкан Кілауеа. Це наймолодша і найактивніша вогняна гора архіпелагу. Вона вже більше тижня димить, а розпечена лава спалила кілька гектарів зеленого лісу. Не вдалося зберегти майже сотні будинків. Місцеві мешканці змушені тікати. На рятувальні служби гасити займання. Кілауеа майже ніколи не заспокоюється. Останнє виверження почалося тут 1983 року, а активна його фаза на початку 2011-го, але такого сильного викиду, як зараз, не відбувалося вже понад 5 років. За 13 років після терактів 11 вересня в Нью-Йорку знову відкрився світовий торговий центр. Комплекс розташований у Нижньому Манхеттені і налічує 104 поверхи. Ця будівля стала найвищою в Америці. Перед тим пальму першості тримав Empire State Building. Корисні площі нового хмарочосу вже орендовано на 60%. Перші компанії почали працювати в ньому. Точної дати урочистого відкриття будівлі ще немає. Ймовірно, церемонія відбудеться ще до кінця листопада. Наступного року планують розпочати будівництво ще однієї висотки. Рекорд на воді заради її збереження. На це наважилися троє спортсменок із Франції та Іспанії. Вони вирішили подолати 1000 кілометрів океану на педлбордах. Це дошки, на яких пливуть стоячи за допомогою весла. Докладніше про незвичне випробування та його шляхетну мету дивіться в сюжеті. Сильний вітер і безжальні хвилі – їхня головна перешкода. А ще є втома і психологічне напруження. Утім, дівчата тренуються на повну силу. У грудні їм належить уплав дістатися з Чилійського мису Горн до Південного полюса. Плавчині спробують встановити рекорд за допомогою спеціальних дощок, падлбордів і сил власних рук. Плистимуть по черзі майже цілодобово. 2,5 години на відновлення – це дуже мало. Один заплив триває 1 годину і 15 хвилин. Поки що мусимо відпочивати по 3-5 годин на день. Графік розрахували так, щоб спортсменки мали більше часу на відпочинок. Робитимуть перерви на ніч, перед тим записавши координати на GPS, щоб вранці стартувати з тієї самої точки. Окрім удосконаленого розкладу, у дівчат нові костюми для падлбордингу ліпше захищають від холодної води. З цим костюмом трохи складніше, бо він важчий, хоча добре підходить для температури води, якраз для тривалого запливу. Успіх випробування залежатиме від командної роботи. Спортсменок супроводжуватиме так звана група підтримки – моряки, медик і оператор. Він фіксуватиме досягнення. Спершу команда дівчат була більшою, та в процесі підготовки одна з учасниць відмовилася від ризикованого запливу. Але решту це не зупинило. Ми так рішуче налаштовані, що як доведеться, будемо плисти навіть удвох, навіть самотужки. Ми ще ніколи не були такі впевнені в успіху. В нас це вийде, нас ніщо не зупинить. Сили додає мотивація.
Гроші, зібрані за допомогою спонсорів і прихильників, підуть на втілення проєктів з раціонального використання води. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Такі головні новини станом на 12-ту дня. У другій рівно ми вийдемо в ефір з наступним випуском. І будь-якої миті отримати свіжу інформацію ви можете на нашому сайті подробності.ua. На все добре.